Навчання з питань утеплення будинків та державна підтримка ОСББ. В Коломийській ратуші відбувся семінар. Туди запросили представників об'єднань співвласників, щоб розповісти їм про можливості для розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Організатор заходу – Міжнародна фінансова корпорація. Заощаджувати гроші, утеплюючи будинки. Сьогодні, коли мешканці багатоквартирних будинків стали їхніми власниками, гостро постало питання, як зекономити кошти. Один із варіантів – це утеплити будівлі. Тоді втрат менше, а фінансів на загальному рахунку більше. Допомагає це зробити держава. Зараз створений державний фонд енергоефективності. Державний фонд допомагає ОСББ компенсувати частину вартості заходів з термомодернізації. Наприклад, утеплення стін, заміна вікон або утеплення перекриття горища. Цей комплекс заходів передбачає зі сторони фонду компенсацію 50, а в деяких випадках і 70%. Спочатку необхідно зробити декілька кроків. По-перше, це провести енергетичний аудит, далі скласти проект на кошторисну документацію і безпосередньо самі будівельні роботи утеплити будівлю. І за кожен крок ОСББ отримує свою компенсацію. Скористатися такою державною підтримкою можуть абсолютно всі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Головне – бажання та трохи ініціативи, каже Влад Тимошенко. Ці кроки – подати заявку до фонду, провести енергоаудит, зробити проект та будівельні роботи. Тоді компенсація гарантована. Принаймні, про це свідчить попередній досвід такої співпраці. Зараз ще поки що працюють, це теплі кредити. За рахунок теплих кредитів або теплі домівки, ОСББ могли, наприклад, утеплити частину будівлі і отримати теж свою компенсацію. Але теплі кредити вони працюють останній рік, тому в цьому році вже запускається фонд енергоефективності, але він буде спрямований на комплексну термомодернізацію будівлі, коли не лише там, наприклад, міняють вікна, а повністю роблять ізоляцію, теплоізоляцію будівлі. Іноді навіть складно ОСББ вже на першому кроці виділити кошти на те, щоб провести саме енергетичний аудит. Але якщо вони проводять цей енергетичний аудит, вони знову отримають компенсацію вже 70%. Досить складно на першому етапі зібрати мешканців, провести збори і переконати, що це необхідно робити. Але якщо вже перший цей етап, перший крок зроблений, далі ОСББ вже точно 100% реалізує заходи затеплення. Я є як регіональний консультант, я можу, наприклад, я залишаю завжди свої контакти, до мене можуть звернутися ОСББ в будь-який час. Я виїжджаю на ОСББ, я оцінюю хоча б приблизно, скільки будуть коштувати заходи на термомодернізацію і приблизну вартість компенсації вже зі сторони держави. Далі я супроводжую ОСББ по всім крокам для того, щоб отримати в кінцевому результаті саму компенсацію.